Понад 50 масок, за словами організаторів акції, сьогодні отримали громадяни, які знаходяться в групі ризику. Люди без постійного місця проживання, пенсіонери та люди з інвалідністю. Оскільки ми благодійний фонд і зараз в країні такі жорсткі умови, як пандемія COVID-19, ми своїми силами першочергово виділили засоби для того, щоб пошити маски, заплатити швачкам і роздати людям, які цього особливо потребують. Основні групи ризику – пенсіонери, бездомні, люди з інвалідністю, мами з дітьми. Але основна група – це люди, які опинились на вулиці, які не можуть собі цього дозволити, та пенсіонери. У середньому у нас вийшло, як ми рахували по собі вартості 3 гривні. Ми знайшли швачку, решта у нас тканина, транспортування. Собівартість вийшла 10 гривень за маску. Тетяна не має постійного місця проживання. Сама жінка з Харківської області. Там жила в притулку. У Запоріжжі перебуває вже протягом 3 років. Останні 3 місяці немає постійного житла. Жінка каже, що отримані маски носитиме. Треба маски, тому що ми спілкуємося. Нам треба маски, тому що ми спілкуємось у транспорті. Зараз же нам скасували поїздки. Грошей немає. Всюди ходимо пішки. Ходимо, шукаємо щось поїсти. Все закрито. Треба мити руки, купатися, десь прати, щоб у нас був вигляд не бомжацький, розумієте? 2 місяці я бомжую. 2 місяці я бомжую. Маски будемо носити. Ми також цього боїмося. Ми живемо на вулиці. Грошей немає. Як лікуватися? Носимо. Іншого виходу немає. Також організатори акції проводять онлайн-інформаційну кампанію «Право на інформацію щодо коронавірусу». Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.